цей стиль. Його картини виставляються в лондонських галереях. На превеликий жаль, я зараз дивлюся, наприклад, те, що відбувається перейменування вулиць, у нас називають вулиці Затишна, Горіхова, Мирна. Чудові, красиві, мирні назви, але чому ж наші письменники і художники не знаходять відображення в цих назвах вулиць? Тим більше, що вони не були, можливо, і військовими, а абсолютно мирні професії. Я думаю, що це якраз наша робота, з одного боку, роз'яснити дітям краєзнавчий момент, додати нашій діяльності, а з іншого боку, показати, що бути гідним, працювати в тому числі професійно в напрямку, чи то письменник, чи то художник, так інше, є сенс, є в тому мотивація, тому що тебе будуть шанувати люди, твоїм іменем будуть називати вулиці, міста, селища і таке інше. Значить, наші діти будуть навчатися, більш наполегливо вірити в те, що доцільність є, і надія є. Я вірю, що в те, що надія є, особливо я дуже радий з того, що такого роду центр і такого роду діяльність набуває з практичного свого змісту. Я щиро вам бажаю для того, щоб дійсно це було не формальне ставлення до роботи, а для того, щоб дійсно ми могли побудувати усвідомлену всіми нами, особливо людьми, значить, нову, поновлену, заможню, успішну Україну державу. Щиро дякую ще раз. Я зараз, на жаль, вас покидаю, тому що якраз їду в Петрівський район. В співпраці з департаментом освіти ми, значить, узгодили, запланували провести там зараз для школярів в школі в Мам'янці показ документального фільму про Холодний Яр, там, де якраз йде мова про головного там на Холодний Яр разом з істориками з нашими. Таким чином якраз спробуємо донести до його земляків, що треба пишатися такими людьми, які їх принесли народилися. Щиро дякую. Запрошуйте, значить, і нас, депутатів обласної ради, до тих заходів, які у вас будуть відбуватися. Ми будемо від обласної ради, тих, хто від певних округів представлені, ми будемо повідомляти, запрошуючи, вони взяли участь, долучилися і допомогли в чомусь вам. Щиро дякую. Слава Україні!